Велосипедні тренування і біг – дві поширені форми аеробної активності, які мають схожі кардіоваскулярні переваги. Але чи можуть вони існувати разом, доповнюючи один одного? Сьогодні ми спробуємо розглянути більшість переваг та недоліків використання велосипеда в якості додаткового інструменту для підвищення результативності бігових тренувань. Але перед тим, як ми перейдемо до теми сьогоднішнього відео, не забудьте поставити лайк цьому випуску, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, або якщо ви тут вперше. А для покращення якості контенту ви ще можете підтримати мене на Патреоні або на BuyMeACoffee. Також у мене є монобанка. Усі необхідні посилання будуть в описі. Зараз я, як дехто з вас може знати, відновлююся після травми надп'яткового мілкового суглобу. І от, щоб не втратити повністю форму, стараюся тренуватися на велосипедному станку. Саме тому в голову мені і прийшла ідея щодо цього випуску. Сьогодні я не буду говорити про підготовку до тріатлону, оскільки там без велосипеду взагалі ніяк, та й тренування трохи по-іншому формуються. Свою увагу ж я зосереджу тільки на бігових тренуваннях. Щоправда, розділюю їх на два окремі блоки – трейл-ранінг і шосейний біг, оскільки переваги і недоліки велосипеду там будуть різними. Для початку давайте розберемося в основних відмінностях цих двох форм аеробної активності. Біг – це високоударне навантаження, яке вимагає руку всього тіла, в той час як велосипедна їзда є низькоударним кардіоваскулярним тренуванням. Деякі дослідження показують, що загалом 1 км бігу з помірними зусиллями відповідає 3 км велосипедної їзди з такими ж помірними зусиллями. Щоправда, дане твердження стає менш правильним, як тільки ви починаєте вдосконалювати свої велосипедні навички. Тепер давайте перейдемо до першого блоку на сьогодні – це трейл-ранінг, оскільки, на мою думку, велосипед тут буде відігравати набагато більшу роль, ніж для шосейного бігу. Професійні трейл-ранери дуже активно використовують велосипед і іншу низькоударну активність у своїй підготовці. Наприклад, Джим Волмслі минулого року, крім перемоги на найпрестижніших змаганнях UTMB, переміг ще й на Істрії. Це така стомильна гонка у Хорватії. Так от, відбувається вона на початку квітня, а Джим почав бігати тільки в березні. До того, взимку, він займався скітуром, це якщо хтось не знає, підйом вгору на лижах, і їздив на велосипеді. Це не завадило йому пробігти 168 кілометрів з набором висоти 6500 метрів з середнім темпом 6 хвилин на кілометр. Якщо ви не маєте змоги їздити в гори постійно скітурити, або це занадто екстремально для вас, а місцевість, у якій ви проживаєте, є рівнинною, тобто без гірок, де можна побігати, велосипед, а взимку це буде велосипед на станку, буде чудовим рішенням. Спокійно можна закласти на велосипеді базову підготовку, головне не забувати про силову роботу і час від часу бігати. Взимку велосипед можна використовувати взагалі як основний вид тренування, тобто десь 60% від тренувального плану. Навіть інтервали можна робити. А під бігові тренування можна виділяти інші дні. Ну або ж ви маєте багато вільного часу і дуже сильні, тоді біг можна ставити як друге тренування на день. Тепер ще раз, уважно. Такий варіант спрацює, якщо ви не скітурите і якщо немає змоги бігати гірки. Після такого базового велосипедного періоду в будь-якому випадку потрібно розбігатися. Ви не зможете одразу ж пробігти гірський трейл або якусь велику відстань. Ну як не зможете, вам буде дуже важко і це з великою вірогідністю приведе до травми. Потрібно поступово збільшувати бігові об'єми в горах або на горбистій місцевості, оскільки велосипед не дасть того ударного навантаження і м'язи можуть просто не витримати великих наборів висоти. Якщо взимку в базовому періоді у вас є змога бігати гірки, чи ви вже перейшли до періоду активної підготовки, тоді тренувальний план просто перевернеться. Біг стане основним видом тренувань, а велосипед можна використовувати у певні дні, ну або як друге тренування на день. При такому варіанті велосипедні тренування взагалі будуть дуже класним варіантом, оскільки можна спокійно робити великі об'єми, але за рахунок того, що велосипед – це низькоударне навантаження, ви не так будете втомлюватися, зменшиться ризик отримати травму в горах, а результати тільки покращаться. Такі велосипедні тренування, правда, мають певні особливості.
Багато хто рекомендує для трейл-ранінгу крутити педалі з низьким каденсом, десь 60-70 обертів на хвилину. Відповідно, якщо ви користуєтесь Zwift-ом, то потрібно обирати рельєфні траси. Якщо користуєтесь іншими застосунками, то потрібно виставляти сильніший супротив на станку. А якщо їздити на вулиці, то потрібно шукати хороші гірки. Обов'язково використовуйте контактні педалі, оскільки тільки так можна отримати максимальний ефект від роботи. Ну і ще таке власне спостереження. Пульсові зони на велосипеді і під час бігу будуть різними. При пульсі 185 ударів на хвилину я можу спокійно бігти десь годину, а от на велосипеді я закисляюся вже за хвилину. Поріг лактату тут буде різним. Тому врахуйте це, визначте нові пульсові зони, а найкраще це їздіть по потужності, тобто по ватах. Тепер давайте перейдемо до шосейного бігу. Тут все набагато важче. Думки тренерів постійно розходяться. Моє ж бачення полягає у тому, що велосипедні тренування не будуть настільки важливими, як біг. Дуже мало професійних атлетів використовують велосипед. Всі вони навіть другим тренуванням на день кладуть собі біг. Але будемо відверті, професійні спортсмени мало ймовірно подивляться моє відео. До того ж, вони явно не будуть дослуховуватися до мене, оскільки в них є власний досвід і власні тренери. Моя порада: якщо любите велосипед, не відмовляйтеся від нього. Катайтесь собі спокійно на здоров'я. Якщо ви думаєте над купівлею велосипеду спеціально для того, щоб покращити бігові показники, це, напевно, не спрацює. Для шосейного бігу потрібен тільки біг. Якщо ви будете заміняти бігові тренування велосипедними, ви не зможете досягнути таких результатів, якби ви в той день, наприклад, побігали. Так, щоб не погіршити майбутні результати, деколи можна поставити велосипед на місце крос-кантрійного бігового тренування, деколи можна поставити велосипед у день відпочинку, якщо ви не бігаєте 7 днів в тиждень, але, хоча на мою думку, плавання з таким завданням впорається краще. Деколи можна поставити велосипед як друге тренування на день, а деколи можна поїздити на велосипеді, якщо виходити на пробіжку взагалі немає бажання. Але знову ж таки, повертаємось до початку. Якщо ви любите їздити на велосипеді, нікого не слухайте і робіть те, що вам подобається, бо це ваше життя. Просто потрібно спланувати тренування таким чином, щоб ви не перевтомлювалися і не травмувалися. Спеціально купляти велосипед для шосейного бігу немає сенсу. Це моє бачення. Якщо для трейл-ранінгу є відомі приклади, є відомі тренування професійних спортсменів, є відомі дослідження, то для шосе не все так однозначно, і я знаходжуся в таборі людей, які не бачать очевидних переваг такого поєднання. Ну як не бачу? Насправді я сам зараз їжджу на велосипеді. Чому я це роблю? Все через травму. При деяких травмах, коли ви не можете бігати, ви можете їздити на велосипеді або плавати. Але тут потрібно бути дуже обережним, ретельно підійдіть до процесу і обов'язково порадьтесь з компетентними лікарями. Що ж, друзі, на цьому моя розповідь підходить до завершення. Сподіваюся, що мені вдалося передати основні переваги і недоліки велосипедних тренувань. Але якщо, може, у вас виникнуть якісь додаткові запитання, уточнення, можливо, ви не погоджуєтесь з моїми твердженнями, пишіть про все у коментарях. Не забувайте за лайк, підписку. Дуже дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!